Дитячі гойдалки, тренажери для дорослих та єдиний на всю Вінницю турнік для стріт-воркаутерів. Всім цим вже два тижні користуються городяни, які живуть поблизу вулиці Стеценка. Новенький мультикомплекс популярний як серед дітей, так і серед пенсіонерів. Микола Марчук з дружиною займаються на тренажерах двічі на день. В 7 часов утра ми виходимо на зарядку. Полчасика позанімались на цих тренажерах. У мене, чесно говоря, радикуліт зажимало ногу, тянуло. Зараз порозмінався і у мене немножко легше стало. Вартість мультикомплексу понад 600 тисяч гривень. Городяни не витратили на нього жодної копійки, все оплатили з міського бюджету. В цілому ми заклали 3 мільйони 900 тисяч на мультикомплекси, на дитячі майданчики. На сьогоднішній день у нас, якщо ми виконуємо цей план, а ми його виконуємо, то у нас буде на сьогоднішній день 25 таких мультикомплексів. До кінця року в місті з'явиться ще два подібних мультикомплекси біля 31-ї школи та по проспекті Космонавтів. В останньому планують також встановити тренажер для стріт-воркаутерів. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал Еверест.